Їстівні шедеври. Киянка виготовляє торти, що виглядають як реалістичні скульптури. Про її роботи пишуть за кордоном, у неї замовлень на 2 роки вперед і учні по всьому світу. Наша Тетяна Остролуцька завітала до кондитерки та побачила, як готується мистецтво. Плоскогубці, гайки та шпателі – ці інструменти є завжди на кухні Христини. Адже для виготовлення ось таких тортів потрібні не лише тісто й крем. Щоб приготувати чорну перлину, кондитерка шукала креслення корабля, робила деталі і склеювала їх одна за одною. Реалізувати. Нету цілі там. Ні, це нереально, я не можу це зробити. Є задача, і ми її реалізуємо. Сьогодні Христина готує горизонтальний торт. На таку форму кондитерку надихнули скульптури іспанського художника, який, до речі, високо оцінив роботи кондитерки. Перед нами пейзаж, втім, замість полотна – плитка шоколаду. На картині вмостились фігурки дикобразів. А тим часом ми приготуємо велюр, яким будемо покривати от сам тортик, щоб він був у нас не білий, а теж красивий, бархатистий. Готує велюр Христина з шоколаду, какао-масла та натуральних барвників. На торт його наносить кондитерською фарбопультою. Потужність приладу чимала. Експериментує з формами та фактурами і не повторюється у дизайнах. Кондитеркою жінка стала в декреті, раніше працювала у банку. Зізнається, кулінарних курсів не закінчувала, всьому навчилась сама. Не люблю вчителів, але люблю читати, вивчати інформацію і так далі. Христина має авторські рецепти тортів та кремів. Її солодощі купують по всій Україні, а замовлення кондитерки на 2 роки вперед. Для мене важливо, щоб воно було вкусно, прежде всего, але щоб в цьому було творчество і моя самореалізація. Тобто мені не цікаво зробити просто Наполеон і зібрати його. Ну ось торт майже готовий, залишилось прикрасити його мохом, що приготували у мікрохвильовці. А щоб зробити його красивим, ми повинні як бумажку розслоїти його. От він тоді виходить такий от натуральний. Цей торт Христина готувала 2 дні. Коштувати він буде близько 4000 гривень. Кондитерка стверджує, їсти такий витвір не шкода, адже приготували його для задоволення. Це дуже приємно дивитися, коли діти в восторгі, очі горять, а коли дорослі в восторгі, очі горять, це взагалі просто уморительно. Кондитерській справі Христина навчає і інших. Вона проводить майстер-класи та викладає відеорецепти в інтернет. Бажаючих потрапити до неї на урок багато, тому в майбутньому жінка замислюється над створенням кулінарної школи. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Із настанням холодів безпритульним тваринам стало важче шукати собі їжу. Саме тому небайдужі вінничани взялися підгодовувати чотирилапих. Переважно опікуються тваринами, які поселилися у дворах. Так, до прикладу, активістка Міла Поворознюк змайструвала з чоловіком для тварин утеплений будиночок. Адже ходив у підвал, де грілися пухнастики, раніше замурували невідомі. Усю зиму вінничанка годує котиків та залишає у їх домівці пляшки із теплою водою, аби тваринам було тепліше. Зоозахисники просять не бути байдужими та долучитися до акції, адже при мінусовій температурі тваринам важче вижити. І вирішила такий от будинок побудувати, зробили невеличкий такий міні-проект, поїхали на деревообробну станцію, там нам відразу порізали дерево, так як потрібно, фанеру, потім ми закупили пінопласт, щоб було тепліше, тому що будинок він схожий на такий бутерброд, це дерево, всередині пінопласт і фанера, щоб коти не обгризали пінопласт і не отруїлись ним. Один дзвінок до поліції поставив на вуха чи не усю Вінницю. Напередодні вранці невідомий чоловік зателефонував до правоохоронців та повідомив, що має при собі вибухівку та готовий її підірвати. Зупинився він у самісінькому центрі біля одного із магазинів солодощів. До вказаного місця одразу кинулися поліцейські, рятувальники та швидка. Провели евакуацію відвідувачів, працівників магазину та перехожих. Територію, де перебував терорист, обгородили стрічками та перекрили рух. Зайшла людина вчора, казала, що вона терорист. Підриває магазини. Все, і ми сприйняли ці слова всерйоз. Сьогодні зранку він до нас зайшов в магазин. Тут в магазині став, я на вулиці просто дивився за його діями. І він з кимось по телефону говорить, з сумкою, просто нікуди не йде. Підривника затримала поліція. Ним виявився 31-річний вінничанин. При ньому була сумка, у якій за легендою знаходилася вибухівка. Однак після огляду місця події та речей затриманого небезпечних предметів вони не виявили, а псевдомінера забрали у поліцейський відділок.
локалізовано вказану особу. Наразі вона знаходиться у територіальному підрозділі поліції. Та оглянуто речі, які знаходились при ньому. Які то речі? При ньому знаходився кейс чорного кольору, під час огляду якого будь-яких небезпечних предметів не виявлено. У багатьох країнах 15 лютого відзначають 32-гу річницю виведення військ з Афганістану. У цей день вшановують учасників бойових дій, які мужньо пройшли пекло війни. 6 тисяч воїнів, що брали участь у афганській війні, були з Київщини. Сьогодні у столиці відбувся урочистий захід, на якому віддали шану усім причетним до кривавих подій. Чому важливо пам'ятати про складні часи Афганістану? Дивіться у сюжеті. Тридцять два роки тому, 15 лютого, Сергій Червонописький разом зі своїм славетним 350-м гвардійським парашутно-десантним полком виходив з Афганістану. За війну 350-й полк втратив понад 400 бійців. Проте пан Сергій зазначив, що хоч і інша, але війна триває досі. Також ветеран подякував усім українцям, які вшановують пам'ять його побратимів. Тобто український народ дуже чітко визначився до своїх синів, які загинули. Але, на жаль, зараз в Україні знову йде війна, знову гинуть і наші побратими, гинуть наші діти, наші брати, наші земляки. Голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін вшанував пам'ять усіх українців, які не повернулись живими з Афганістану, та подякував тим, хто вистояв у цій непростій війні. Це саме найкровопролитніша була війна останніх років. Вона торкнулася як самих військових, які приймали участь у цих бойових діях, так і кожної сім'ї, кожної дружини, дітей, батьків, які чекали воїнів повернення цієї війни. З іншого боку, це героїчна історія. Це героїчна сторінка нашої історії, тому що військовослужбовці залишалися вірними присязі, яку вони давали. Василь Володін додав, що обов'язок держави – пам'ятати про героїчні подвиги, які здійснювали наші військовослужбовці. Також воїни-афганці були одним із перших, хто став на захист української держави під час російсько-української війни на Сході. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять в день, коли в нашій державі продовжується війна, на жаль. Воїни-афганці одні із перших пішли в добробати на допомогу Збройним силам, передали свій безцінний досвід, свій ведення війни і допомогу безцінно надали відповідно нашій державі. Голова Київської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Олександр Янківський зазначив, що з кожним роком залишається все менше ветеранів, що пройшли війну і пам'ятають ті трагічні події. Тому тільки пам'ятаючи минуле, ми зможемо здобути незалежне майбутнє. Я хочу просто напомнити місію, яку ми виконували в Афганістані. Вона була не загарбницькою. Вона була просто місією по збереженню рубежів тої держави, якої, на превеликий жаль, вже немає. А саме, то була боротьба з тероризмом і боротьба з наркотрафіком. Урочистий мітинг завершився хвилиною мовчання та церемонією покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда тут». 790 осіб стали жертвами домашнього насилля минулого року у Кропивницькому. Серед потерпілих – 750 жінок та 6 дітей. Такі дані оприлюднили в обласному управлінні національної поліції. Проти кривдників копи порушили більше 80 кримінальних проваджень. Також за фактами дрібного хуліганства в побуті на дебоширі склали понад 700 адмінпротоколів. З початку минулого року повноцінно запрацювала на території міста Кропивницький мобільна група реагування. Так, за 12 місяців 2020 року вказаною групою було здійснено майже 1800 виїздів на повідомлення про факти насильства. І це лише по обласному центру. За результатами виїздів мобільної групи у 2020 році винесено 118 термінових заборонних приписів і стосовно кривдників. Мільйони людей святкують китайський Новий рік за місячним календарем. Цьогоріч свято припало на 12 лютого, коли рік Щура поступився місцем для року металевого бика. Для китайців Новий рік – масштабне дійство, гучні святкування, обряди та традиції. Утім, на тлі пандемії місцева влада закликала громадян утриматися від подорожей та масових зібрань, запровадивши нові обмеження. Тож, як цьогоріч проходить найпопулярніше свято в Китаї, розкажемо далі.
Вечірки, карнавали, фейерверки та тисячі людей на вулицях. Ось так в Китаї традиційно святкують Новий рік. Гучно та масштабно. А ось так свято 2021-го зустрічають сьогодні. І все, що нагадує про Новий рік, це безліч червоних ліхтарів, якими зазвичай прикрашають міста. Сьогодні мільйони людей святкують китайський Новий рік за місячним календарем. За традицією, кожен рік в Китаї називають на честь однієї з 12 тварин китайського зодіаку. Нині ж рік щура поступився місцем для року металевого бика. Тільки ось зустрічають новий символ року не так, як завжди. Через масову пандемію місцева влада закликала громадян утриматися від масових гулянь, залишитися вдома та дивитися телевізор. Зазвичай саме Новий рік для китайців є головною причиною подорожей сотень мільйонів сімей. Адже більшість китайців зустрічають Новий рік у колі родини. Цей період також називають найбільшою міграцією людей у світі. Тож, аби зменшити ризики, влада Китаю оприлюднила заклик утриматися від необов'язкових подорожей під час канікул та провести вихідні вдома. Традиційно у святкові дні подорожують понад 500 мільйонів китайців, аби відвідати свої родини. Втім, цього сезону кількість внутрішніх мігрантів знизилася на понад 60%. Більшість все-таки святкує вдома, як ось цей чоловік. Аби не втратити дух свята на тлі пандемії, місцеві департаменти культури і туризму, музеї та компанії почали просувати свої варіанти культурного відпочинку. На допомогу прийшов інтернет. Відтак, у провінції Шенці пропонують містянам відправитися у цифрові подорожі світом. А платформа підкастів відкрила доступ до 10 тисяч безкоштовних аудіокниг, назвавши таку акцію «З любов'ю проведи Новий рік на місці». Святкувати Новий рік китайці будуть протягом 16 днів. І хоч пандемію цього року диктує свої правила, охочі відзначити це свято гучно не втрачають такої можливості. Адже за даними Міністерства комерції, свята на місцях проведуть у 36 китайських містах. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». Пожертвували онкохворим. У Кропивницькому волонтери здали кров для дітей, які борються з раком. Стати донорами для малечі відгукнулися спортсмени, рятувальники та поліцейські. Загалом близько 30 людей. З героями, які не поскупилися задарма віддати дітлахам найцінніше, знайомилися наші кореспонденти. Доброго дня. Я прийшов здавати кров як незалежний донор. Дмитро працює інспектором в патрульній поліції. Саме служба підштовхнула його стати донором крові. Під час нічних патрулювань неодноразово бачив, як люди втрачають кров внаслідок поранень. Горить, здавати кров ходить вже 10 років. Самі процедурі перейду обов'язковий медогляд. Донорам спочатку визначають групу крові, її резус-фактор та перевіряють рівень гемоглобіну. Гемоглобін треба для того, щоб чоловіку не стало плохо, щоб голова не закрутилась. Якщо він норма, значить можна здавати. Якщо низький, то здавати не можна. Далі охочі здати кров прямують до кабінету терапевта. Перш ніж виписати дозвіл, лікар вимірює температуру і тиск. О, все. За одну процедуру донор втрачає від 200 мл до майже пів літра крові. Аби у нас зверталося краще, а реципієнт не втратив свідомість через кровотечу, його годують поживним сніданком. Зокрема, продуктами, які багаті на глюкозу. Приходять донори голодні, а на голодний желудок здавати не можна. Нужно легкий завтрак, поэтому даем чай с печеньем. Чтобы не втрачали свідомість. П'ють для того, щоб хорошо давлення підняти, щоб було, щоб хорошо кров біжала. Здавати кров заборонено громадянам, які мають інфекційні хвороби, захворювання серця, нирок чи органів дихання. Крім того, вагітним, алергікам та хворим на ковід. Якщо ви здали тут кров, за вашою кров'ю слідять, проводять всі аналізи, які можливі. І зараз, в даний момент, мені не треба платити там любому донору тисячу, там півтори за якийсь аналіз. Ми вже знаємо, у мене нету, к примеру, коронавируса, у мене нету гепатита С, у мене нету венерического заболевания.
Забір крові триває, як правило, не довше 10 хвилин. Процедура цілком безпечна та абсолютно безболісна. Я здаю кров, тому що, по-перше, це корисно, по-друге, патрульні поліцейські, як ніхто, розуміють, наскільки важлива кожна краплина донорської крові. Адже ми постійно стаємо свідками того, як громадяни отримують різного роду травми і потребують миттєвого переливання крові. Упродовж дня волонтери загалом здали більше 12 літрів крові. Її на станції зберігатимуть у резерві для пацієнтів гематологічного відділення дитячої обласної лікарні. Використовуватимуть тільки у разі складних операцій чи під час курсів реабілітації онкохворих. Вони отримують високодозову хіміотерапію. Ця хіміотерапія угнітає костний мозок, який производит клетки, эритроциты, тромбоциты, понимаете, лейкоциты. И вот на такой момент, когда идет лечение, или перед лечением, или после лечения, или во время, надо восстановить чем? Донорскими. Поэтому вот мы используем часть ткани организма доноров для того, щоб дати допомогу дітям. Здати кров повторно донори зможуть не раніше, ніж за місяць, констатують медики. Стільки часу треба, щоб організм відновився після донації. Загалом ділитися кров'ю лікарі рекомендують не частіше 5 разів на рік. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут». Карантин вніс свої зміни не тільки у нашу роботу, а й у закони. У Верховній Раді легалізували можливість працювати дистанційно та за гнучким режимом. Також нардепи дещо модернізували надомну працю. Яка різниця між надомною та дистанційною роботою та які переваги має кожна? Дивіться у сюжеті. Працювали дистанційно українці давно, а повністю законною така робота стала тільки кілька днів тому. Народні депутати на початку лютого в другому читанні ухвалили законопроект, який регулює дистанційну роботу. Де-факто дистанційка стала законною ще на початку пандемії та із запровадженням карантинних обмежень на початку весни минулого року. У нашій організації це розпочалось на початку квітня, і карантин майже був абсолютно 100%. Тобто дистанційно працювали всі. Звичайно, це було зразу дуже незвично, тому що всі люди відвикали від старих форм комунікації і треба було всім, ну, образно кажучи, переходити в цифру. Пан Віталій додає, що разом з колегами у стислі терміни опанували дистанційку. Проте спочатку не розуміли, за якими правилами потрібно грати у нову продиктовану карантином гру. Завдяки тому, що ця робота тепер регламентована, то є зрозумілі правила гри як для роботодавців, так і для працівників. Тому що раніше доводилося роботодавцям вигадувати ці правила самим. І були інколи спірні питання, пов'язані з законністю чи незаконністю тих чи інших правил, які застосовувалися роботодавцями. Зараз же у законі чітко прописано, що ж таке ця дистанційна робота. Дистанційна робота – форма організації праці, за якою робота виконується працівником поза робочими приміщеннями чи територією власника або уповноваженого ним органу, в будь-якому місці за вибором працівника та з використанням технологій. Юрист пояснює, що легалізація дистанційної роботи є однозначно позитивним зрушенням у законодавстві. Ба більше, це потрібно було зробити швидше. Єдині моменти, які я на сьогодні бачу і можуть виникати, це пов'язані з питанням організації роботи дистанційної і пов'язані з обліком робочого часу дистанційно, оскільки специфіка такої форми роботи, вона обумовлює різне місце знаходження роботодавця і працівника. Тобто може виникнути питання щодо того, як обліковувати робочий час, відповідно, як його оплачувати. Також, на думку юриста, конфліктні ситуації можуть виникати з засобами зв'язку, необхідними для виконання дистанційної роботи. Інтернетом, програмним забезпеченням та устаткуванням має забезпечити роботодавець. Проте, якщо специфіка роботи вимагає доступу до закритої чи обмеженої інформації, можуть виникати проблеми. Також разом з дистанційкою ввели поняття гнучкого графіку. Це означає, що працівники можуть виходити на зв'язок з керівництвом у зазначені години. Проте основну роботу виконувати тоді, коли їм зручно. Допомагало в тому плані, що вдома не завжди своїм часом так можна скористатися, як на роботі, тому що на роботі ти робиш тільки роботу, а вдома, напевно, є або якісь інші спокуси, або якісь інші справи домашні, але така форма роботи якраз дозволяла працювати собі і вечором, ну, не в тих годинах, коли робочий день, і навіть вихідними. Це краще дозволяло розподілити свій час. Також нове законодавство модернізувало надомну працю, яка принципово відрізняється від дистанційної.
Тому що надомна робота, вона, в принципі, існувала і раніше, і була регламентована навіть нормативними актами Радянського Союзу. Взагалі це стосувалося якоїсь певної фізичної, не досить кваліфікованої праці по збиранню там певних частин, авторучки, там ще якісь дрібні елементи і так далі. Тобто це надомна праця. Дистанційна робота не пов'язана з фізичною. Навпаки, після її виконання виникає інтелектуальний результат. Надомна робота регламентована трудовим робочим графіком. Людина має працювати в конкретний час. Для представників дистанційної роботи немає прив'язки до часу та місця. Також при дистанційці відповідальність за належні безпечні умови праці покладається на робітника. Тобто роботодавець не несе відповідальності, якщо у вас вдома трапиться коротке замикання і ви не виконаєте роботу. Юлія Рибчинська, Олена Козубовська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».